Провалля під ногами та перила, які відпадають секціями. Перетин моста між Северодонецьком і Лисичанськом – місцевий атракціон жаху, кажуть люди. Зашибісь. Разве можна на мост зайти? Нельзя, нереально. Як тільки на переправу заїжджає вантажівка, все здригається. Пані Ганна ходить тут майже щодня. Жінка говорить, в мостовій огорожі безліч дірок. Як перила хороші, а на тротуарі там, в тому районі, до 40 сантиметрів розійшлися плити, діти йдуть в школу. І неужели лисичанським руководителям нельзя хоча б досками заділати временно? Ями і посеред дороги. Саме через це на переправі затори та аварії, впевнені жителі. Цього разу фура влетіла в легковик. Розбиває ходову сильно дуже. Пропадають тормоза, все світлове пропадає з-за того, що від вібрації, ямки, що привиш туди. Місцеві бачили і не таке. Під час ДТП із моста постійно щось падає. Перевернулася, отуда влетіла, от пластмасове, чи тут шифер поламала. От сюди коли-то, вон сарай, туди прямо в сараї вскочила. Бували случаи, да. Бувало, он дом и даже этот перевернул, сдвинула батарею, в дом ударила. Ну, а в основном это переворачивается тут. Вот это вот дамба, немає этих тросов. Поліцейські припускають, ця автотроща теж могла статися через аварійний стан ділянки. Ще неізвісно, які травми отримав один з постраждалих. Обов'язково проводиться обстеження в лучшій шаховій ділянці. Можливо, будут какие-то супутные причины ДТП. Дороги нету, все развалено. Вон машины ездят, нарушают по-любому, на встречку выезжают. А ходить, ну, по дороге, по-другому никак. Водії рейсових автобусів уже вивчили кожну вибоїну. Даже мы подписи собирали, чтобы сделали депутата. Никто не отреагировал на них. Правоохоронці зазначають, постійно повідомляють про стан моста балансоутримувачу. Приписи стосовно ремонту та усунення недоліків на дорожньому покритті цього мосту робляться при кожному весінньому-осінньому комісійному обстеженні. Надаються вимоги та, на жаль, як ми бачимо, вони не виконуються. Міст – не єдиний шлях між двома населеними пунктами і Донеччиною. Та лише по цій переправі дозволено їздити важкому транспорту. Якщо його перекрити, обірветься промислове сполучення між правим і лівим берегами Сіверського Дінця. А ще є громадський транспорт і жителі міст, які живуть та працюють по різні боки. У кондукалі цей мост, а там отак, машина проїде, трактор проїде, а воно так, як п'яне. Ну, я ж говорю, що так би і там мост не повинен грати, мені до такої степені. Комунальники спробували пояснити, чому не ремонтують переправу. Це мільйони, щоб його зробити. Ото один прольотик отут поставить, техніку наймі, спеціалістів висотника. У нас в штаті у нас є тільки асфальтобетонщики, асфальтоварильщики. Ну, все, що стосується асфальтобетонного покриття. Понимаєте? А висотників немає того, немає, сварщики нам і даром не потрібні. Тож, скільки ще чекати на реконструкцію? Питання відкрите. Наталя Шарай, Максим Кондратенко, телеканал «Донбас».